Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Коротке відео про контроль виливу від компанії Вільгер. Значить, у нас є тут 48 робочих органів. Від Вільгера у нас є 3 нода на 16 каналів. Тобто один нод підтримує 16 каналів. У нас таким чином під'єднані тут датчики. Так, під'єднуються датчики. Ну, це все виходить в таку коробочку так звану. І тоді виходить на фішку, вмикається в нод. Далі у нас тут є Wi-Fi передавач, антенна і далі пішло живлення. Так, в тракторі буде встановлений планшет. У нас є тут планшет. Такий ось. Є застосунок від Вільгера. Так. Зараз чекаємо, поки він знайде. І покажу коротко, як відбувається налаштування. Так, у нас буде така ось менюшка. Ось у нас буде така менюшка. І ми тут, от, наприклад, у нас є 3 нода на 16 каналів. Тобто ми тут вибираємо один, 16 нод 1, потім 16 нод 2 і 16 нод 3. Тобто воно дає по 4 виходи, тобто А, Б, С і Д. Тобто ми вибираємо 4А, потім у нас вибирається 4Б. І відповідно порядок так само підписаний. Тобто у 4 контактів А є 1, 2, 3, 4. Значить, це треба також вибрати по порядку. По порядку, як у нас підключено, щоб ми потім могли точно контролювати забиття. Тому що якщо ми неправильно підключимо, неправильно налаштуємо, тоді сенсу з цього планшету і з цього контролю у нас не буде. То, що ми будемо бачити, що у нас забито, а знайти ми його не зможемо. Ну, загалом, зараз налаштую, буде запуск. Тобто з водою будемо перевіряти і тим самим побачимо сам цей контроль. Так, от власне як виглядає вже налаштований. То ми бачимо тут 48 робочих органів. Ось у нас чорна така полоса. Це центр кожної, ну тобто центр в кожної є свій. Центр – це, відповідно, дуже добре розподілення. Ці червоненькі тут є, це у нас відхилення 20%. Тобто, якщо відхилення буде більше 20%, буде відбуватися отакий не дуже приємний звук. Тим самим сигналізувати, що у нас або забиття, або десь розрив. Зараз запустимо і покажу ще з водою. Так, запустили ми в роботу. От дивимося. Дивимося на наше розподілення. Так виглядає воно все на планшеті. Так. А самі витратомірчики у нас отак. Це у нас 50 літрів при 10 кілометрах. Така цівочка. Таке. На планшеті у нас показує, що
23-й. Трошки погано крутиться, у нас тут булька появилась. Воно нам сигналізує, що... Тобто, коли вилив виходить за похибку нашу, тоді починає сигналізувати.